Одразу три призові місця завоювали колективи домів-інтернатів Могилівщини. У республіці підвели виніки щогодового конкурсу інтернатів для застарілих і інвалідів, а так само для дітей-інвалідів. Основні критерії – створення безпечних умов життя і праці у таких установах. У конкурсі було три номінації, більш за 20 удільників. Могилівчані зайняли призові місця у кожній номінації. Серед психоневрологічних домів-інтернатів – друге місце у Кам'янського, Бобруйський район. Серед дитячих домів-інтернатів з особливостями психофізичного розвиття – друге місце узяв Весновський дом-інтернат. І Ростянський, Чавузький район, увайшов у тройку ліпших серед своєї категорії.